Забудова скасовується. Апеляційний господарський суд відмовив компанії «Промпоставка А» в оскарженні рішення щодо території 10-ї школи Дніпра. У дворі закладу хотіли звести житлову багатоповерхівку. Суд першої інстанції визнав передачу землі забудовнику в оренду незаконною та скасував відповідні рішення міської ради. Прокурорка Віра Шустова висновком апеляції задоволена. Каже, дійсно було багато порушень в оформленні оренди цієї ділянки. Тепер зі свого боку просить школу та департамент оскаржити ті судові рішення, що стосуються старих шкільних майстерень. Вони й досі належать забудовнику. Представники промпоставки А від коментарю відмовилися, тільки повідомили, що будуть подавати касаційну скаргу. Це їх право. Вони мають повне право оскаржити, не погодитись з рішенням суду. Ну, будемо сподіватися на позитивний результат в касаційній інстанції. Свою позицію ми, принаймні, змінювати не будемо. Команда є, батьки, вчителі, я як керівник і, мабуть, громадськість, які підтримують нас в подальших наших діях. Далі ми будемо працювати над цим питанням повернення майстерень.